Справа в тому, що дитина, вона обмежена в своїй уяві, і коли вона розвивається, їй потрібна допомога, щоб пізнавати весь світ. Ми, на жаль, навіть батьки не можемо в своєму житті іноді навести лад і зрозуміти, що мені було б цікаво, які в мене можуть бути хобі, або багато людей дорослих, вони не задоволені тією спеціальністю, тією роботою, на якій вони працюють. І для того, щоб такого не сталося з нашою дитиною, ця карта, вона покаже масштаб існування всього, чого є, всіх сфер, різної діяльності, різноманіття взагалі всесвіту. Навіть якщо ми заглибимося в пізнання тварин, рослин, там вже можна півроку подорожувати тільки для того, щоб дізнатися. Можливо, дитина захоче бути якимось ветеринаром, да, або якимось архітектором, або може вона захоче бути там знавцем історії. Ця карта, це буде як інструкція для вас, дорогі батьки, на протязі не одного року, якщо ви будете правильно використовувати її. І кожен день дитині буде чим займатися. Більш того, вона буде відчувати себе власником свого життя. Не тільки, що мені сказали, чи я когось підглянула, чи так живуть мої однолітки, чи я взагалі нічого не знаю. Карта буде завжди нагадувати і допомагати їй розвиватися, бути, проявляти цікавість до життя і до себе, і розвивати себе. Ну і також ми не забуваємо, що під час війни діти втрачають свою індивідуальність, ідентифікацію себе. То ця карта допоможе відновити себе, побачити себе як дуже таку величну особистість і знову мати цікавість до життя. Це арт-терапія, яка дозволить дитині виразити себе через творчість. Деякі діти, вони не можуть висловити свої відчуття, свої думки, той стан, свої переживання, хвилювання, які в них є. Але за допомогою малюнку, такої творчості, в них це буде виходити краще, і вони себе якось зможуть більше проявляти, не боячись, що вони щось не те сказали. А це їх власна карта, і там вони можуть робити все, що завгодно.